в нас є така рубрика, ми знімаємо бліци. І ми якось в парку Шевченка йдемо за Діє, і йде хлопець такий в капюшоні. Ну, він явно не хотів, щоб з ним хтось говорив сьогодні, але ми його зупиняємо, і ми питали про, здається, про депортацію кримськотатарського народу. І він такий раз, я навіть не очікувала, раз і все розказав. І я дивлюсь на нього, а він мені каже, мені мій друг все розповів. І я кажу, а хто ваш друг? Він каже, ви його точно знаєте. Я кажу, ну так як його звати? Він каже, Наріман Алієв. Є здогадки, хто це? Не те, що я з друзем сидів, Лекнеп розповідав про депортацію, я не знаю. Я не знаю, хто це. Ми вже запустили, і в Інстаграмі нам написав коментар один з підписників, що як класно бачити свого улюбленого стендап-коміка Сергія Чуркова у вас. Серйозно? Ну, клас. Да. По-перше, дуже дякую за те, що ти сьогодні знайшов час завітати до нас. Коли я запропонувала це інтерв'ю, ти погодився і навіть не спитав мене, які будуть питання чи тези. Це тому, що ти відкритий і готовий обговорювати будь-які питання? У мене було інтерв'ю багато, і загалом, якщо їх кожен погоджувати, буде важко. Ну, я ж бачив референс, про що йде мова. Ну, загалом зрозуміло. Там далі як піде. Ти народився в Криму. Так. Що для тебе це означає і означало тоді, коли ти зростав? Та тоді нічого не означало. Ти жив краще своє життя дитяче. З часом ти починаєш розуміти, що це по факту привілей. Що я одне з небагатьох поколінь, яке мало можливість народитися і вирости в Криму, тобто знати свою батьківщину. Да, бо там мої батьки не мали таку можливість, багато братів та сестер теж не мало. Зараз, там, скажімо, племінників і племінниць теж не мають такої можливості. Тому зараз я сприймаю це певний привілей. Чи слідкуєш ти за тим, що там відбувається? Наскільки тобі загалом важливо бути в контексті? Ну, відверто я не можу сказати, що я знаходжусь в контексті Криму, бо що там відбувається, бо це все ж таки... тобто я знаю про затримання, я знаю про суди, я знаю про якусь таку активність, але про все, що відбувається в Криму, ні, я не знаю. Хто ти сьогодні? Тебе зазвичай представляють режисер. Так. Зараз ти часто ведеш якісь подкасти, в тебе багато підписників і в Іксі, і в Інстаграмі. Чи можна тебе назвати блогером? Ні. І взагалі, ким ти себе відчуваєш? Я режисер. Я режисер, скажімо, в творчій відпустці, називаємо це так. Тобто я собі не намагаюся якихось регалій накинути або образів, або професій. Я роблю те, що можу, щось зараз робиться, але я режисер. Хотілося б бути більш режисером, звісно, більше займатися своєю професією, але в нинішніх можливостях якось так виходить на даний момент. Чому ти себе підписав в Інстаграмі в минулому молодий і перспективний? Бо я вже не молодий і не перспективний. Ти не перспективний? І не молодий. Це іронія, з однієї сторони. З іншої сторони, що таке молодість? Я вважаю, що я вже не молодий. Я вже можу по факту виходити на пенсію в своєму кінематографічному скажімо, професії. Перспектива – це коли від тебе щось очікують. Я не думаю, що від мене щось очікують. Або перспектива – це коли щось на майбутнє ти можеш когось вразити або показати те, що від тебе не очікують. Я думаю, скажімо, все в рамках можливості вже все обозначено. Тобто, тому перспективи там як такої ні, і молодості як такої теж не пахне. Але ти знімеш ще якісь якщо буде можливість, кіно? так. Ти починав з короткого метру, і потім ти зняв кіно «ФГ». В труні. Брат. Biz o'zimizga kerak olmasak, kimga kerakmiz? Чому ти обрав саме цей сюжет? Чому для тебе було важливо підсвітити саме цю історію?
Ну, тобто попередні мої короткі метри, студентські і нестудентські, вони там вже, скажімо так, розповідали про тему кримських татар з різних сторін. Тобто я зрозумів, що в цьому загалом в мене є сильна сторона, тому що цей досвід, який не дотичний для багатьох і невідомий для багатьох. Тобто, незважаючи своїй там, не знаю, слабкості або обмеженості в професії, в мене є певні сильні досвіди, якими я можу ділитися, які можуть бути реалізовані. І коли там вже після інституту я зробив третій короткий метр, потрапив з ним на Берлінале, тобто якось обозначилась можливість робити повний метр, стало, звісно, питання, що робити. І повний метр FGE – це по факту певне продовження коротких метрів. Це такий собі фінальний екзамен після всього того, що я зробив в інституті, всіх тих, скажімо, знань, які я отримав, які треба було опрацювати і вже зробити в великій формі. Відмовлятися від теми кримських татар мені не хотілося, тому що для мене вона важлива. Тим паче це вже було після окупації Криму. Воно ставало в ікс разів важливо не просто для мене особисто, а для там, українського контексту, міжнародного контексту, кримськотатарського контексту. Ну, тобто, про це важливо було говорити. Чому саме такий сюжет? Бо знімати Крим без Криму – це питання таке дуже слизьке. Я не розумів, як знімати, скажімо, кримськотатарську спільноту поза Кримом. Тому шукався варіант для того, щоб це оминути безпосередньо присутності в Криму. І в цьому мені допоміг мій колега, режисер та сценарист Навруз Хікмет. Це він азербайджанський режисер. І він мені якось розповів про ідею, яка в нього була, про сім'ю, яка їде дуже далеко забирати тіло загиблого родича, щоб привезти на батьківщину поховати. І через пару тижнів я з нею пожив і попросив в нього цю ідею. Тому що вона по факту вирішувала всі мої питання, вирішувала всі мої обмеження і давала, знову ж таки, можливість більш широко розкрити різний спектр питань. Він мені дозволив, він потім в мене був другим режисером на проєкті і, скажімо, від цього пішов вже відлік проєкту додому. Якось так. Знаєш, я відчула, що там є такий конфлікт поколінь. З одного боку, це дуже консервативний батько, який вважає, що закапсулізуватись – це зберегтись. З іншого боку, син, який виїжджає і ніби відчуваються оці нотки асиміляції. Який ти? Ти відкритий до чогось нового, або ти теж такий, знаєш, консервативний більше? Ні, я не консервативний. Я кримський татарин в екзилі. Отак це називаю. Незважаючи на те, що знаходжусь на батьківщині глобально в Україні, але я не знаходжусь на своїй рідній батьківщині. Тобто я в екзилі знаходжусь. Тому, напевно, асиміляція вона працює, тому що ми про це говорили до інтерв'ю, ми починаємо жити різними реальностями, і ми будуємо по-різному. І це вже буде щось інше, не дотично того, що відбувається в Криму. А що для тебе головний маркер ідентичності? Пам'ять, по факту. Пам'ять. Тобто, коли ти пам'ятаєш, хто ти, звідки і чому ти. Глобально так. Тому, мовно, там, кіно – це спосіб закапсулювати пам'ять. В цьому, можна сказати, я консервативен, так, в творчості. Тому що я не намагаюся братися за всі проєкти, які можливі. Це не та професія, якою я намагаюся зробити гроші і зробити собі кар'єру. Я намагаюся зафіксувати певні речі, які для мене важливі в перспективі пам'яті, що після мене залишиться. Тому в цьому плані, може, з точки зору творчості, напевно, я консервативен. Як ти вже зазначив, ми з тобою перед записом говорили про те, що чи чують нас в Криму, чи не чують. Я вважаю, що нас чують. І що важливо говорити з людьми, які зараз знаходяться в окупації. Тобі здається, що вони нас не чують. Чому? Це не про те, чують нас, не чують. Тобто, по-перше, я вважаю, що так, ми не пробиваємося глобально в Крим в інформаційному плані. На нас не орієнтуються люди в Криму
повноцінно. Тобто ми зараз, це я кажу про кримськотатарську спільноту, яка от знаходиться на материковій частині України, тому що ми живемо в різних контекстах. І я думаю, що ми навіть важко, по-різному уявляємо своє майбутнє Криму навіть після деокупації. В Криму час зупинився після анексії. Тобто і вони собі пам'ятають і уявляють Україну зразка 2013 року. Ті процеси, які за 10 років відбуваються в Україні, а тут дуже багато процесів відбувається, не дотичні до тих людей, які знаходяться в окупації. Так само і ми не можемо, скажімо, бути дотичними до тих процесів, які знаходяться в окупації, знати їх, розуміти і розділяти їх. Це про різні досвіди. Люди в Криму проживають інший досвід. Ми на материковій частині проживаємо інший досвід. Ті люди, які виїхали за кордон, проживають інший досвід. Так, ми всі об'єднані певними маркерами, але нам одне одного зрозуміти насправді буде достатньо важко, тому що ми будуємося по різним лекалам. Я про це. Тобто ми не є цим фарватером думки і орієнтиром зараз для людей. Це моє уявлення особисто про себе. Так, коли ти мене питала, я не вважаю, що я є якимось опінієм лідерів для людей в Криму, які на мене орієнтуються і можуть на мене орієнтуватися. Яким ти тоді уявляєш собі майбутнє? Я його собі не уявляю. Цей час показав, що життя буремне, і воно може бути все, що завгодно, тому я собі його не уявляю. Я для себе це сформулював. Іслам взагалі достатньо фаталістичний. Але в книжці Кам'ю Чума отець Пердю це дуже добре сформулював, коли, скажімо, вони активно борються з чумою і не розуміють, коли це закінчиться, чи зможуть вони вижити, перемогти. Він для себе це сформулював як активний фаталізм. Тобто ти живеш з тим відчуттям, що будь-як буде, але намагаєшся докладати максимально своїх зусиль, щоб щось було краще. І такий собі активний фаталізм. Тобто воно якось буде. Так? Ти віддаєшся тому, що певний є порядок речей, які відбуваються. Але зі свого боку ти докладаєш зусиль, щоб на це повпливати. Чи важливі національні ідеї? І якщо так, то якою вона може бути для кримських татар? Ти правий, так, ми проживаємо дуже різні досвіди, знаходимося в дуже різних контекстах. І кримські татари зараз не поділені лише на материкову частину України і на Крим. Да? Кримські татари зараз розкидані по всьому світу. Щось одне, що могло би нас об'єднати? Нас буде об'єднувати земля виключно наразі. Тобто національна ідея – це така ефемерна річ, про яку дуже багато говорять, але в тому особливості сьогоднішньої реальності, що люди живуть, сидячи в одній кімнаті, в достатньо різних реальностях. Їх оточують різні реальності і думки. І вони їх повноцінно розділяють і, скажімо, ті канали комунікації, які вони споживають, підживлюють їхнє уявлення про світ. І тобто об'єднати щось навколо одне одного достатньо важко. Те ж саме зараз Україна, вона об'єднана ідеєю збереження державності по факту. Це навіть не про знищення Росії, не про домінування у всьому світі, а про залишитись існувати. Але скажімо, в цій парадигмі ми залежні, кримські татари. Ми не є суб'єктні, тому що, скажімо так, ми залежні від інших людей, інших факторів, які впливають безпосередньо на наше майбутнє. І це найбільша наша, скажімо так, проблема, не проблема, не знаю. Це те, за чого мені сумно, те, що ми залежні з об'єктивних причин. І ми можемо тільки сподіватися, що добро переможе зло, і ми будемо на стороні добра. Тобто суб'єктність, вона має, на твій погляд, прив'язку до землі. Якщо уявімо просто собі... до землі, до інструментів реалізації та, скажімо, імплементації своїх бажань.
У нас нема державності, у нас нема представництва, тобто ми не можемо говорити на внутрішніх майданчиках, міжнародних майданчиках. У нас нема повноцінної воєнної компоненти, ми не можемо на полі бою представляти себе. У нас нема, інституцій у нас нема. Ми є, але ми вкраплені в інші. Меджліс самопроголошений по факту, тобто він до кінця не імплементований в українську державу. Тобто, тобто його прийняли, але знову ж таки закони не прийняли. Тобто, які є безпосередньо зараз інструменти Меджлісу, які він може реалізовувати. Він є голосом, так, є голосом. Він, скажімо, проголошує позиції, декламує політики, але інструменти впливу. Тобто ми їх декламуємо для когось, щоб хтось нам допоміг з інструментами. Ось про це йде мова. Кримськотатарська національна територіальна автономія, про яку зараз інколи говорять в просторі, чи вона інструмент? Це інструмент мирного часу, відверто. Тобто навіть якщо зараз це буде символічний жест, тобто прийняття. Бо чому я кажу, що я в екзилі? Тобто це як важко повноцінно розвивати або зберігати суб'єктність, знаходячись поза, скажімо, території своїх впливів. Це не знаю. Те ж саме було з Україною після УНР. Так, багато хто був в екзилі, намагалися зберігати, але знову ж таки в Україні, в окупації радянській, процеси розвивалися іншим шляхом. Ті люди, які, скажімо так, зберігали українську державність, пам'ять розвивалася іншим шляхом. І вони теж не до кінця, скажімо так, можуть бути поєднані. Тобто у них по ітогу різне уявлення, як і про країну, про бачення, і про пам'ять. Це багато нюансів. Я не знаю, як, маючи батьківщину в окупації, можна її відродити, називаємо це так. Тобто теж тому, чому в ФДІ говорили багато про консервацію. Консервація – це і те, що я відчуваю, що відбувається в Криму. Консервація по факту. Тобто таке закриття. Тому що коли в тебе нема можливості на щось спертися і орієнтуватися, ти починаєш закриватися всередині як елемент захисту, бо можливості перечекати, все, що відбувається. Те, що відбувалося в депортації по факту. З однієї сторони, у нас велика трагедія, що нас всіх виселили в 44-му році. З іншої сторони, це було саме той елемент, який дозволив нам зберегтися і повернутися. Тому що якщо б цей досвід депортації розділила би не кожна сім'я кримських татар, то потім би, я не думаю, що ми змогли б це скласти в щось воєдине. У 2021 році ти в інтерв'ю сказав про те, що ви запускаєте новий проєкт. Це буде фільм «Орталан». Він буде про депортацію кримсько-татарського народу. Я особисто вважаю, що культура насправді дуже класний інструмент, щоб розказати про свою ідентичність, коріння, про трагедію свого народу. Чому ти обрав? Наприклад, є вже фільм «Хайтарма» Ахтема Сейтаблаєва. Чому ти теж вирішив знімати про депортацію? І чому, власне, фільм має назву «Орталан»? Бо це інше кіно, просто-напросто. Орталан – це назва селища в Криму, звідки родом моя бабуся, з якою вона була депортована. І історія, по факту, це трохи перевернута історія. Тобто у нас там буде депортація без депортації. Це історія про хлопчика, який залишився в Криму, коли всіх депортували, який намагається знайти свою сім'ю. Тобто у мене немає задачі показати жахи депортації, тому що для мене, умовно, показувати процес депортації, кіно це про певний процес, оповідь. Ми маємо за щось вболівати. Я не люблю оповідати історії, в яких просто показана трагедія. А в нас оточує трагедія, на жаль. Це як мене колега спитав, а це що, знову будеш розповідати, як росіяни над нами знущались? Я кажу, я би, може би, і радий був не розповідати, але чомусь завжди це росіяни. Просто так виходить. І тому я шукав в цій історії певну, знову ж таки, надію і процес, за який я можу схопитися. Тобто хлопчика, який шукає свою сім'ю.
От. Це певний процес, за яким ми можемо слідкувати. Це певна історія на фоні великої трагедії, в якій ми можемо знайти трохи надії. От. Це про це для мене історія. На якому етапі зараз? Стадії в розвитку проєкту, тобто широкомасштабне вторгнення заморозило насправді всі процеси, тому що ми мали би вже десь в 23-му році починати знімати, в 24-му воно, напевно, було б реалізовано. Але зараз все відтермінувалось. Але зараз процеси трошки відновлюються. І якщо ми, скажімо, дозбираємо бюджет, а бюджет великий, і, скажімо, ті фінанси, які ми вигравали, державне фінансування українське в 2021 році якраз таки, але ті гроші, які були тоді, це вже трохи інші гроші, бо інфляція на це впливає. Тому нам треба дозбирати бюджет, і потім воно піде, скажімо, будемо розуміти, як це буде реалізовано. Але процеси йдуть, просто вони достатньо повільні. Давай трошки поговоримо про український кінематограф. Чи подобається тобі, в якому напрямку це все рухається? Зараз не сильно щось рухається, але це об'єктивно пов'язано з війною. Так? Тобто ті процеси, які відбувалися до широкомасштабного вторгнення, вони були правильні. Вони не були ідеальні, але вони були правильні. Тобто у нас почало з'являтися покоління нове кінематографу, яке шукало себе, скажімо, в цій індустрії. Кіно дуже дороге задоволення, яке потребує великих зусиль, великої кількості людей, фінансування, ресурсів. Це воно дуже привабливе, але, скажімо, дуже дороге в всіх сенсах. І в нього потрібно інвестувати, дуже багато інвестувати. Тому переважна кількість світового кінематографу, скажімо, воно дотуємо, це субсидовано державами, фондами. І зараз у нас процеси, вони не зупинилися, але вони, скажімо, далеко не мають тих темпів, які мали. І це впливає на перспективу, тому що це не просто тому, що, умовно, я сиджу і не знімаю. Це не так працює. Тому що, я кажу, в кіно дуже велика кількість людей. Частина людей знаходиться в силах оборони України, частина за кордоном, частина поміняла професію, тому що немає роботи. Частина перейшла з кіно на якісь суміжні професії. Тобто втрачається приємне нарощування, втрачається той досвід, який був напрацьований за останні 10 років до широкомасштабного вторгнення. І потім, щоб заново це все запускати, не те, щоб ми винирнули на якийсь дуже високий рівень, але у нас почали з'являтися, скажімо, такі свої сталі традиції, розуміння оцих індустріальних. Тобто це доведеться все перезапускати. Може з'явиться нове покоління, скажімо так, яке змістить оце моє покоління, яке не встигло дорозвинутись. Може наше покоління взагалі зникне, і потім через пару поколінь буде ще одне покоління. Тобто все залежить від можливості, насправді. Тобто, і мені в свій час пощастило, тому що я потрапив у цей невеличкий проміжуток, коли було все для того, щоб ти міг зняти. Не сильно навіть треба було старатися, ти міг отримати можливість. І я її отримав, я з нею скористувався. Зараз це стане набагато складніше. Зараз це важко поробити свою професію, важко робити це професією свого життя. Тобто тобі доводиться займатися багато чим. Багато хто говорить, що під час війни кіно про війну знімати не можна, бо треба, щоб ця історія настоялася. Як ти особисто вважаєш? Кіно про війну – це дуже абстрактне поняття. Тобто кіно і про війну може бути дуже різним. Це більше про те, що на хвилі, на емоційній хвилі того, що відбувається, варто було би почекати і не чіпати тендітні теми, які самі по собі болючі. Тобто, у нас зараз дуже багато таких історій, які є самі по собі болючими. Тобто, кіно тобі не створить враження
або, от, скажімо, не відрефлексує тобі те враження якоїсь події. Воно просто тобі пальцем приткне тобі цю рану, яка ще не загоїлася, і буде в неї ковирять. І тобі буде боляче, і все, але ну, кіно – це як подразник, а не як створювач цієї реальності, міфології або усвідомлення того, що з нами відбулося. Це от про це мова. Що тикати пальцем в рани просто тому, щоб хтось знову відчував ті емоції, не варто. Треба бути більш обережним. Трохи раніше ти сказав про те, що багато хто з професії акторів або режисерів йдуть там в Збройні Сили України, да, в якісь інші професії. Як повномасштабне вторгнення змінило тебе? Я подкастером став. Да, та, ну як? Я не знаю, це треба зі сторони дивитися. Знову ж таки, це як те в моменті важко щось оцінювати. Це все оцінюється, мені здається, на дистанції. Тобто, що з тобою трапилося, що ти зробив, що ти не зробив. От. Тому таке, не знаю. Ну, ти зараз, чи відчуваєш ти себе корисним? Я ніколи не відчувався корисним, я лінівий. Ну, тобто, я не вважаю, Ти талановитий? насправді ні. Ну, типу, я системний. От і все. Фільм «ФГ» став дуже популярним, коли він вийшов. Він отримав і в Україні дуже багато нагород, да, і в лонг-лісті Оскара, і презентація його була в Каннах. Який Наріман Алієв був тоді, і який Наріман Алієв став, коли все це з ним відбулося? Не знаю. Давай так, чи відчув ти себе зіркою в той момент? Ні, це робота. Ну, тобто, чому я сказав про системність? Бо це робота. І для цієї роботи потрібні певні компоненти, щоб її реалізовувати. Певна впізнаваємість і певна авторитетність, не знаю, оці певні плюшки, регалії, вони потрібні для того, щоб можливість працювати. От і все. Певна публічність, вона теж потрібна. Якби я мав можливість знімати кіно і нічого з цього не робити, я б не скористався. Тому що повернемось що, бо я лінивий. Так? От. Але воно потрібно, тому ти цим займаєшся. От і все. Бо це один з напрямків твоєї роботи. Певне просування і представлення твого проєкту. Дивись, цікавий факт, що в своїх і коротких метрах, і в ФГ ти знімав непрофесійних акторів. Ну, в ФГ це був один. Да? Чому, я не знаю, чому ти наважився непрофесійному актору довірити таку роль, одну з головних, поруч з Ахтемом Сейтаблаєвим, дуже відомим режисером-актором? Це непотизм, просто непотизм. От. Ні, ну, типу, короткі метри – це все одно це навчальні процеси. І, кажу, у мене завжди знімальний майданчик складався з невеликої кількості людей. Зачасту це все були мої родичі. Так само в кадрі були родичі. Тобто, тому це просто були це ті люди, які готові були мені допомогти в будь-який момент, в будь-чому. От, і вони це робили. Так, це не про мою творчу реалізацію, це про їхнє намагання мені допомогти, що я все-таки можу знімати кіно. От, в повному метрі, відверто, у нас невеличкий ринок акторський, да, серед кримських татар. Причому ми дивилися різних, ми шукали, намагалися, шукали, але це важко насправді то. І акторська професія, вона дуже невдячна. Ти можеш бути дуже талановитим, але ти просто не підходиш. От ти не підходиш. От, хоча ти міг би, але це не маєш бути ти. Тому це, невдячна професія. От, я до останнього не хотів знімати, там би в будь-якому випадку грав би непрофесійний актор, але я не хотів знімати родича, наприклад, до останнього. Але так склалося, що це був просто в цьому пазлі найкращий варіант. Це все. Чи пам'ятаєш ти, коли ти для себе підлітком чи хлопчиком маленьким вирішив, що ти хочеш стати саме режисером, і коли в тебе з'явилася ідея для першого фільму? Це випадково. В 16 років дуже важко усвідомити, яким ти хочеш бути решту свого життя.
Це було випадково. У нас була така як хохма, що я буду режисером. Я не пам'ятаю чого, але режисер звучить поважно. Це як космонавт, по факту, коли ти там з села. Але нічого для цього я не робив відверто і ніяк до цього не наближався. В 11 класі у мене було, скажімо таке, перше нерозділене кохання. Це була дівчина з паралельного класу. І у нас було перше останнє побачення, на якому вона сказала, що вона їде поступати на оперну співачку. Я пам'ятаю цей фільм. Це не фільм. Я кажу, що я їду поступати на режисера. Вона така, прикольно. Я такий, да, прикольно. Після цього я прийшов до батьків і сказав, що я хочу поступати на режисера. Вони сказали, хочеш, будеш поступати. Тепер і тут, по факту. Тепер я опинився тут. Багато режисерів потім можуть спробувати себе в своїх ж фільмах головними героями, наприклад, або будь-якими іншими. Балаян обіцяв знімати, але обманув мене, Вакарчука взяв, але фільм не зняв. Так. А ти сам зняв себе в своїй картині? Ні. Чому? Нащо робити те, що хтось може зробити краще за тебе? Це взагалі мій девіз. Якщо хтось може зробити щось краще за тебе, нехай він робить. Це його професія. Нащо забирати чужий хліб? Який фільм тобі з твоїх і коротких метрів? Прям з енної кількості. Тобі було найскладніше писати сценарій, потім все це втілювати в життя. Якась, можливо, емоційна, для тебе складна історія? Вони всі складні. Не було жодного разу, що щось було легко. Але найскладніше, те, що найбільше не виходило, це історія Сінесівєм. Це короткий метр, це диплом за 4-й курс. Мен. Сене. Севем. Мен. Севем. Просто тому, що це була занадто банальна історія, погано прописана. І ми ще знімали, якраз це був лютий 2014 року. Тобто я приїжджав в Київ, там Майдан, уїжджав, бо мені треба знімати диплом, потім, воно було достатньо все емоційно і важко відбувалося. І воно дуже важко йшло, і по ітогу, на монтажі довелося повністю перекрамсати історію, повністю, скажімо так, погратися з монтажем, щоб з нею скласти щось більш цікаве. Тому що першочергово воно виходило достатньо слабенько. Але це нормально. Це певний процес. Кого зараз з українських режисерів ти для себе так відмічаєш? Та всіх. Всіх, хто щось робить. Антоніо Лукіч, не знаю, хто. Антоніо Лукіч, Філіп Сатніченко, Паша Остріков, дуже талановитий, Ірина Цілик, Марися Нікітюк, Роман Бондарчук, Валентин Васинович, мій кумір, Наталка Ворожбіт, моя кумирка. Всі молодці. Насправді, я всіх колег поважаю. Яке з українського кіно найкраще ти подивився за останній час? Чи загалом, якщо не останній? Я про це часто кажу. «Атлантида» Валентина Васиновича, моє улюблене кіно. Якщо з світових? «Зона інтересів», про яку ми теж згадували, яка не так давно вийшла. Дуже хороше кіно. Чи колись ти свідомо спрощував щось, щоб достукатися до ширшої аудиторії? Завжди. Я все спрощую. Я ніколи не ускладнюю. Якщо хтось це може зробити за мене, нехай він робить. Якщо щось можна ще зробити простіше, ніж є, треба це робити. Це, для того, щоб в Україні бути, скажімо так, режисером, треба знімати не дуже погане кіно. І я з цим чудово справляюсь, насправді це. Просто кажу системність. Бо ми завжди все робимо в обмеженості. У нас обмежений час, обмежений ресурс, обмежені можливості. І тобто ти постійно виходиш, я постійно особисто виходжу з цього, що в мене ніколи не буде нічого достатньо для реалізації моїх якихось амбіцій. Тому я працюю з цим, працюю з цим, що є. Тому мені треба це робити швидше, краще, дешевше. Все. А для це постійне спрощення.
В житті кожної творчої людини, режисера, актора, неважливо, є якась робота, яка оприділяє його, ключова. Як ти відчуваєш, чи ти зняв вже таку роботу? Чи є якісь проекти, які я би хотів зробити? Є. Все впирається в можливості. Буде можливість, я буду це робити. Тому кажу, я не сиджу і не мрію, я не бідкою, що якщо б я тут кіно, яке було б. Це професія. Я її люблю. Буде в мене можливість, я буду нею займатися. Я не живу мріями. Це теж про ту ж саму системність. Ти мрії, ти можеш про Титанік і все, що завгодно. Якщо в тебе немає можливості їх реалізувати, то нащо займати цим свою голову і свій час? Все буде впиратися в можливості. У будь-якої творчої людини є момент його успіху, і далі наступає момент кризи, коли ти вже, можливо, не зможеш себе перестрибнути. Чи було в тебе таке після того, як вийшла додому? Буває таке, що і успіху не приходить. Тільки... До тебе ж він прийшов? В якому сенсі? Це синдром дебюту, так називають в кулуарах, що робити після дебюту. Насправді дуже важко щось після дебюту робити, просто тому, що дебют, до нього ти готуєшся все своє життя. Ти все, що вмієш, ти показуєш в дебюті, ти стараєшся, робиш. І потім, по факту, ти спустошений, і в тебе набагато менше часу, щоб... А ти ж, ще добре, якщо сподобалось, хочеш, щоб щось більше, краще, і ти такий, боже, а що робити? І насправді дебют – це не та точка, по яку можна щось визначати. Можливості, професійність, якщо беремо кіно, режисерів. Потрібна вибірка. Бо, умовно, ти можеш зняти дуже посередній дебют, або навіть поганий дебют, але до 5-го проєкту ти набереш м'язів і вийдеш на рівень, який ніхто не очікував, що ти вийдеш на цей рівень. А дебют може бути дуже хорошим, але потім ти, ти виходиш на якийсь рівень, який тобі більш дотичен, тому що ти не можеш вже акумулювати стільки за пару років. Тому потрібна вибірка. І цієї вибірки, насправді, є у одиниць кінематографістів в Україні. Це хоча б 5 фільмів. Бо я не знаю, насправді, додому, що це. Мій пік, мій мінімум, мій рівень, я не знаю. Тому що це треба подивитися на дистанції і зрозуміти, чи дійсно це було найкраще. Або, виявляється, є куди зростати. Або я її знімаю дуже стабільно, рівно, так. Потрібна вибірка. По одному проєкту це неможливо зробити. Мені зараз стало цікаво, чи через творчість, через кіно, через, музику, чи ми можемо якось збудувати ці місточки з тим же Кримом. Я зараз апелюю, до альбому «Харам» Джамали, бо я знаю, що його там дуже багато слухають, бо це неймовірна робота, дуже цінна для нашого народу, і Сусанна зробила, насправді, проробила дуже багато роботи, щоб він стався. І, як на мене, це певний місточок. Чи через кіно ми можемо це зробити? Ми все намагаємося виділити в якийсь один, назву це так, айтем, який змінить ситуацію, який побудує цей міст. Тут не може, творчість – сильний інструмент для впливу, але окремо він не впливовий. Він може бути вражаючим для окремих людей, але не впливовим на, на масштабуванні загальних процесів. Це все може існувати тільки в комплексі. Те ж саме з українською культурою, ідеєю, державністю, тільки в комплексі. Воно по окремості одне кіно ніколи не змінить світ. Одне альбом ніколи не змінить світ. Один закон ніколи не змінить світ. Це все має бути системним. Все це потрібно, але воно не може існувати окремо. Воно може існувати окремо, але воно по окремості не може зробити тих впливів. Це все про накопичувальний ефект. Це все про, інституціональність. Це все для того, щоб мати щось краще,
має бути щось гірше до цього. І тобто ти поступово до цього йдеш. Це, кажу, може бути і не твоє покоління, яке до цього прийде. Але ці досвіди, на які будуть спиратися, умовно, альбом Джамала, так, він залишиться, на що будуть спиратися. Це як альбом «Квітки Цісик», для українців, по факту, який був записаний в Штатах. На нього будуть спиратися. Але, скажімо, для цього відродження, для нового подиху, цього всього недостатньо. Бо це все одиничні проєкти, вони не системні. В цьому плані дуже важлива системність. Ти до цього сказав, що підлітком ти не особливо там думав про якісь глибинні історії. А хто думав? Понятно. Я в 14 років, я вже в попередніх інтерв'ю говорила, що в 14 років я зрозуміла, що я громадянка, хоча я не могла тоді не піти голосувати, але просто мене вдягли батьки в усе помаранчеве. Це класика, да. Да, і я розуміла, що я за Ющенка. Чого я за Ющенка? Бо він більше орієнтований на... Бо Янукович – криміналітет. А коли ти відчув? Насправді ні. Четвертий рік був для багатьох дуже важливим. Я не думаю, що це навіть тільки в Криму або для кримських татар. Він взагалі дуже важливим був цим роком. Але, скажімо, бо те, про що ти кажеш, я чудово розумію. Бо для мене оця усвідомленість не просто, що ти громадянин. Ти не громадянин. Ти йдеш проти течії. Ти і так відрізняєшся. Так. Ти і так не такий, як всі. Але ти ще йдеш проти течії. У мене чудово пам'ятаю. Я пам'ятаю, що все оточення так. Вони Ющенка, що це Янукович, це злочинець, все. І постійно якісь розмови, якісь телеканали йдуть. І ми в школі граємо у футбол з хлопчиками. І тут прилітає кукурузник з банером Ющенка. І я такий щасливий був його бачити, я біжу до нього, щось там махаю. І всі теж біжуть, але потім так у мене вмикається слух, а всі, м'яко сказати, матюкають цей банер. І я такий в цей момент розумію, що я в меншості, що я йду проти течії, що в нас не по дорозі нам. І, звісно, коли ти стикаєшся з тим, що ти не більшість, а загалом кримські татари на кожному етапі свого життя в різних площинах розуміють, що вони не є, представниками більшості. Ти розумієш, що ти відрізняєшся. А коли ти відрізняєшся, ти маєш відстоювати те, що хто ти такий є. Це не навіть так, це і в поясненнях, не поясненнях, скажімо, постійна комунікація якоїсь. Тому, звісно, це усвідомлення певної відповідальності достатньо рано прокидається. Революція Гідності, ти якраз в цей момент приїздив? Я навчався якраз в Києві, я активно перші місяці, у січні, потім я поїхав до Криму, вже я виїхав до Києва 25 лютого. 26-го починається захоплення Верховної Ради Криму, Янукович збіг, дуже усюди активно дуже все проходило. Для тебе це ключовий момент в історії України? І для мене особисто, і для країни, звісно, тому що у всіх є моменти до та після. Тобто 22-й рік він більш такий емоційний і більш ефектний, але 14-й рік це було з точки зору, скажімо, майбутнього набагато важливіше для мене. Так. Це, знову ж таки, я ще був юним, мені років 19-20 був. Це ще якийсь юнацький максималізм, якась надивленість, начитаність про буржуазну революцію у Франції, нову французьку хвилю, і всі ці речі. Ти такий, ти важливий, ти в процесі. Для тебе, якщо 4-й рік ти ще дитина, ти не можеш брати в цьому участь. Тоді мій брат їздив до Києва, то 14-й рік він був дуже романтизований до, звісно, перших жертв. Це був дуже цікавий час. З тих пір, з 14-го року до сьогодні, чи змінюється уявлення кримських татар, Криму загалом у українців, які живуть на материку України? За твоїми спостереженнями. Мені здається, звісно, воно змінюється. По-перше, ми, скажімо так,
ми стали існувати. Бо до цього я не вважаю, що ми по факту існували. Тобто ми не були присутні повноцінно в цьому українському контексті. Він ігнорувався. Тобто там Крим був так відданий на оцей повністю російський міф, да, що там якісь свої процеси відбуваються. Ці стереотипи або, скажімо, ці оповіді, вони таким лейтмотивом ще продовжуються, але там кримські татари як спільнота, як, ну, вони з'явилися. Тобто, коли просто елементарно на державному рівні, як і визнається там депортація, як відзначається там День прапора, як і скажімо, на рівні школи можуть розповідати. Закон про корінні народи. Закон про корінні народи. Тобто ми починаємо просто існувати. Ось. Тобто, чи там всі українці дізналися, хто такі кримські татари, почали розуміти? Звісно, ні. Тому що це не ті процеси, які там так легко відбуваються. От, українці про себе починають дізнаватися, тобто вони великі зусилля докладають там про себе. Ну, тобто, кримські татари ще такий довісок до всього відповідальності, які є там в Україні. От, але є багато сумлінних людей, які, скажімо, докладають зусиль, щоб бути дотичними і до цього. Це правда. Якщо б якась дитина прямо зараз в Криму мріяла би стати режисером, знаєш, вона б в першу чергу, мені так здається, я так думаю, вона б поцікавилася, хто є кримсько-татарськими режисерами. У мене племінник, який вирішив бути актором, він мене навіть нічого не питав. Хоча б йому одразу сказав, що не треба. От, так по-різному. Хочуть люди знімати кіно не тому, що вони подивилися фільми ФГІ, а тому, що вони подивилися, я не знаю, там, «Зоряні війни», або «Гаррі Поттера», або щось таке. Ну, тобто, ти потім спускаєшся з цієї гори, типу, скажімо, бажань, і от опиняєшся там, де ти опиняєшся. Ну, тобто, кінематограф, він набагато ширший. І український кінематограф, тим паче кримськотатарський кінематограф, він займає набагато менше місця в цій ієрархії. Тобто, мені навіть цікаво, чи хтось захотів робити кіно після перегляду українського фільму. Чи були такі люди? Мені здається, що після коротких метрів, бо вони мені більш такі камерні, Ти сформована доросла людина, у якої є свої розуміння. Ми кажемо про дитину, яка подивилась короткий метр. Дитина – це скільки років вже Я вступає? 18 – це дитина? Вона, якщо вона 18 рішила, я кажу, це вже проблема. От, дитина, звісно, дитина. 18 років – це дитина. Я реально вважаю, що 18 років не можна вирішити, ким ти хочеш бути всю решту свого життя. Я теж так вважаю. Бо я в 18 років вступала на психолога в Сімферополі. І я розумію зараз, що і я, і психолог – це просто абсолютно дві різні історії. Ти просто тикаєш пальцем, що тобі сподобається. Кажу, от космонавт. Якщо б брала б на космонавтів, я пішов би на космонавта. За кордоном, наприклад, дуже часто там в кіношколи на режисерів не беруть там молодше 24 років, тому що шукають сформованих людей. І це має свій сенс. Ти маєш пожити життя, трошки, не знаю, поїздити автостопом, не знаю, покохати і розчаруватися, з кимось дружити і перестати дружити, щоб мав якийсь досвід. В 16 років ти ще не маєш досвід, ти маєш опікунство своїх батьків. От, тому в Україні це було прикольно, тому що все можливо, ти реально можеш в 25 років знімати повний метр, за державний кошт, і він буде представлятися в Каннах, але, скажімо, це все одно, трошки про системність. Системно виховати ціле покоління, таким чином, мені здається, буде дуже важко, бо велика похибка. Про що? Ти зараз сказав про покохати, розчаруватися, оступитися, піднятися. Йти пожити життя. Цей шлях, жити життя. Ти про щось жалкуєш? Я знаю, що це максимально банальне питання, чи ти жалкуєш про щось в минулому. Але мені, правда, дуже цікаво, особисто ти. Чи є щось таке в твоєму житті, про що ти згадуєш і думаєш, що, напевно, треба було якось по-інакшому? Це, звісно, без цього нікуди неможливо, але це особисті речі. Тобто це не для публічних дискусій.
в цьому буремному світі я намагаюся, щоб на вагах твоїх вчинків, хороших вчинків, було трошки більше, ніж поганих вчинків. І от якось так. Тобто я намагаюся жити ідеальне життя і бути ідеальною людиною, всім подобатись і все на світі, але намагаюся в цьому балансі трошечки, щоб в мене було якихось корисних або добрих вчинків більше. От і все. Пожалкувати завжди я прошу. Чи часто ти зараз згадуєш про Крим, про те місце, де ти народився? Що перше спадає тобі на думку, коли ти згадуєш батьківський дім в Криму? Не знаю, це складне питання. Воно звучить дуже романтично, воно так ностальгійно. Але практично, тобто це усвідомлення, воно достатньо мені важке. Усвідомлення, наприклад, я нещодавно зрозумів, що мені вже 32. В 16 я приїхав до Києва. Тобто, по факту, я вже половину життя не живу в Криму. І по факту зараз піде цей відлік, коли я буду довше жити не в Криму, ніж в Криму. Так, і оця дистанція, вона більше розривається. Це про якесь розуміння, що ти там купу своїх родичів не зміг поховати, а купу своїх родичів не бачив, як вони народилися. Да? Тобто це про якісь такі елементарні моменти, коли ти просто розумієш, що це відбувається дистанція, до якої ти не дотичен. Тобто, якщо продовжуючи тим, чим ми починали, да, тобто ти не можеш бути в цьому присутнім, як би ти сильно не хотів. І це життя йде без тебе, і ти є якимось таким все одно відокремленим. Це не значить, що там мені байдуже на когось, хто там в Криму, або їм байдуже на мене. Це про те, що ви просто на інших рельсах знаходитесь. От і все. Завжди думала і завжди, давай так, чула, бо в суспільстві вже є така сформована думка, що всі творчі люди, вони романтики, що вони люблять, знаєш, якусь лірику. Я говорю з тобою і розумію, що це взагалі не так. Люди різні, просто. Да, можливо, просто творчі люди бувають і такими, але статистика це не враховує. Всі люди бувають різними. Я думаю, і сталівари бувають романтичними. Якийсь узагальнюючий образ, це взагалі шкідлива річ. Тобто вони корисні для того, щоб щось собі уявити, але в тому-то і прикол. Як тільки ти десь опиняєшся, воно так не є. Тому легше прийняти, що воно просто по-різному. Це не значить, що це погано або це добре. Це так. Всі люди різні і всі професії комусь краще, комусь гірше. Зараз в суспільстві дуже багато проблем, дискусій, сварок навколо теми мови. Українська мова, чи вона сьогодні має бути константа, давай так, як ти ставишся до людей, які сьогодні, вже на 4-й рік повномасштабного вторгнення, говорять російською, слухають російську музику, дивляться російське кіно? Я просто не треба узагальнювати весь досвід в один. Тобто я вважаю, що українська мова важлива для України. Вона важлива для мене. Тому що я вважаю, що поки питання української мови в Україні буде актуальним, ніхто ніколи не допоможе займатися питанням кримськотатарської мови. Ніколи. Тому що буде постійно оця. Тому я готовий дотично, бути присутнім, користуватися, пропагувати для того, щоб українська мова стала константою, як ти говориш. Але це процеси, які не відбудуться миттєвими. Це все на дистанції. Всі оці ривочки, які були, вони були ініційовані зовнішнім вторгненням. Як першим, як другим взагалі. Екзистенційною загрозою української держави. І багато людей, відчуваючи цю загрозу, зробили для себе вибір і доклали зусиль для того, щоб змінити певні свої звички. Але
це не можуть бути всі. Завжди буде велика кількість людей, і це зараз не тільки питання мови, а взагалі в важких і злободневних питаннях, до яких потрібна залученість, до яких потрібно, скажімо, щось робити. І багато людей цього не робить. Ніколи не можуть, що в кожному, тобто от це там, всі будуть робити правильно, ніколи не будуть всі робити правильно. Чи це означає там опустити руки? Не означає. Просто кажу, зараз, певно, цей розклад карт, він устаканився після 22-го року. Тобто ми зрозуміли, що до чого, якісь певні пропорції. Якісь проблеми, мені здається, ми собі уявляємо набагато більш великими, ніж вони є. Наприклад? Та ж сама, типу, там, російська мова, для мене це зараз не, я не можу сказати, що критична маса людей, скажімо так, для себе прийняло, скажімо, сторону там, в бік української мови. Але всі процеси, які відбуваються, вони достатньо правильні. Просто це накопичувані процеси. Вони не спрацюють в один день. Тобто воно не буде ось так все клікать і просто кожен день буде все краще і краще. Це є певний сплеск, потім плато. І для того, щоб робити наступний ривочок, треба докладати зусиль, і воно буде дуже поступово маленьким, воно не буде ніколи в геометричній процесі. І ось про це. Тобто, але це і робилось до 2014 року, скажімо. Ті речі, які закладалися, зараз вже відіграють свою роль, які допомогли зараз на щось спиратися. Бо по факту, скажімо, іде відток українізації, не знаю, як це назвати, саме не те, що від якоїсь агресії або бажання бути в Росії, або небажання докладати зусиль. Багато людей втомилися, зараз дуже розповсюджена оця, скажімо так, позиція інфантильності, тобі все продається, що все має бути легко, просто, ти одразу маєш бути багатим або розумним. І як тільки ти стикаєшся з тим, що, від тебе щось потребується, що й кожного дня докладати зусиль, це, далеко не кожен готовий на це піти. Типа, я кажу, ці процеси будуть йти ще дуже довго. Да. Тобто, зараз важкий час в усіх сенсах, тому що тут же нема емоцій, є багато маніпуляцій, є багато, нема оцих позитивних емоцій, отак скажу, бо у всіх вже генеруються якісь негативні емоції. Бо це відбувається довго, жорстоко, кожен день трагедії, кожен день втрати, тобто це важко витримувати. І тому я не думаю, що воно може бути інакше. Тобто всі ці реакції, вони теж природні. Тобто я не кажу, що там не треба якось реагувати. Всі ці реакції природні. Але, на мій погляд, скажімо, в тій ситуації, в якій Україна опинилася, і в якій точці вона знаходиться, вона дуже непогано справляється. В тому сенсі, що я не думаю, що якась би інша країна, знаходячись в такій ситуації, проходила цей шлях там краще. Тобто, це природні процеси, від яких нікуди не підеш. Я розумію, що від цієї несправедливості, жорстокості, скажімо так, від всієї цієї трагедії хочеться, щоб воно почало змінюватись, бо воно має змінюватись. Але, на жаль, це шлях дуже довгий. На жаль, бажання мало. На жаль. От якось так. Ти знаєш, я бачила, що ти дуже багато зборів закриваєш. Не дуже багато, але намагаюся це робити системно. Чи відчуваєш ти, коли відкриваєш чергову банку, чи відчувається оця втома? Все стало дійсно важче. Тобто воно не так просто вже все закривається, треба там більш активно робити, і вже ідей немає. Але воно просто трансформується. Тобто, коли це раніше там закривали другу брату свату, тут і зараз воно вже, скажімо, більш намагаються системно, тобто фонди більш системно, тобто, умовно, ми не просто купуємо 50 рацій, ми закупаємо 5000 рацій, збираємо там 300 мільйонів, і
потрошку кожен намагається там задонатити, зібрати. Ну, тобто, це просто воно змінюються трошки правила гри. Так, воно не так активно, як там було 3 роки тому, але знову ж таки, це ти приймаєш і ти з цим працюєш. Якщо ти просто опускаєш руки, бо це все не так легко або не так, як би тобі хотілося би, ну так ніколи того знову ж таки не буде. Це як там в творчості теж саме по факту. Ну тобто, от те, що романтизовано, ти хочеш ходити по червоним доріжкам, знімати кіно, там не знаю, блістати, роздавати інтерв'ю. Як тільки ти в цьому опиняєшся, це нудно, довго, нецікаво і дуже втомлює. Все. Ну, типу, але тобі або ти це робиш, або ти це не робиш. Те ж саме там з якимись зборами або взагалі якоюсь твоєю активності. Це, ну, сприймаєш його як певну діяльність, яку ти маєш робити. Це не про оцю одномоментну задоволеність або, не знаю, якийсь кіч, статус, ну, про певну відповідальність. Я знаю, що я можу там акумулювати от таку кількість грошей, збирати там на місяць. Ми намагаємося це робити. Тобто тут теж важливо розуміти якісь свої можливості. Типу, я не зберу мільйон, наприклад, там за місяць, ну ніяк. Але я знаю, там 100 тисяч є можливість. Ну, тобто, і коли ти для себе відчуваєш оці свої реалістичні можливості і працюєш, а головне це робити системно, на дистанцію, то це набагато краще, ніж там почати збирати мільйон, не дозбирати, розчаруватися, згоріти, ну, типу, і не зробити цього. Тому от відчувати оцю, ну, тобто тут для себе важливо шукати оцю в якомусь сенсі навіть зону комфорту, в якій ти знаєш, що ти можеш існувати, в якій ти знаєш, що ти можеш давати результат, а не уявляти собі результат, який би ти мріяв отримати. Це як, не знаю, читати книжку. От, поставлю собі ціль, буду читати по 100 сторінок кожен день. І ти не читаєш жодного дня. Краще прочитай по 2 сторінки кожен день, за місяць в тебе буде 60 сторінок, ніж по 100 сторінок жодного дня, і це 0 сторінок на місяць. От якось про це. Тобто про цю дистанцію, яку ти реально можеш зробити, ніж ставити собі цілі, які ти не здатен реалізувати. Слухай, оця історія, яка, нагадай, будь ласка. Чоловік, нагадай. Який збирав гроші собі на лікування. І люди, і я зараз дивлюсь, знаєш, в Фейсбуці просто понеслося, люди вже зневірилися. Це не перша історія про шахрайство, але, скажімо так, війна розкриває в людях як найкраще, так і найгірше. Тобто будь-де, де з'являються гроші, знайдуться люди, які захочуть цими грошами поживитись. Ну, тобто це процеси природи. Не буває так. Це певна ідеалізація якихось процесів, вона є шкідливою. Ти завжди маєш розуміти, що не все буде ідеальним. Не всі будуть найчеснішими, не всі будуть найправдивішими. Не всі, тобто це неможливо. Але статистично, елементарно, прагматично, ти розумієш, що умовно ти там в різні сторони, в різні збори донативши свої умовні там 10 гривень, статистично гривня може піти не на справу. Але твої 9 гривень підуть на справу. Якщо ти розчаровуєшся, більше не донатиш жодної гривні, то 0 твоїх гривень йдуть на хорошу справу. От якось так. Цей кейс дійсно дуже сумний, тому що дуже багато хороших людей з щирих побажань допомагали. Так? От, і це дійсно фруструє. Але життя таке, що фрустрацію треба навчитися витримувати, скажімо так, вчитися і витримувати фрустрацію, тому що не все буде завжди так, як ми хочемо, не всі люди будуть виправдовувати наші очікування. На жаль, воно так не буває. От. Але це не означає, що від цього всі або все не має сенсу. Тобто, це певні процеси, з якими ми, чим довше воно йде, тим більше воно різного буде подібного там відбуватися, там викриватися або розчаровуватись. Але, це процеси. Для мене це процеси. Яке твоє місце сили в Криму? Це, напевно, будинок моєї бабусі в селі, там, де мої брати, де мої дядьки, тобто, якось не знаю. Воно якось мені, напевно, щось навіть трошки ближче, ніж безпосередньо мій будинок. Я там і багато саме знімав коротких метрів, от якось так. Напевно, так.
там, напевно, таке більш місце, якому, не знаю, чомусь от туди хочеться приїжджати. Сагол. Сагол, так.